Українська жінка як символ об'єднання поколінь нації. Таким був соціальний проєкт. І сьогодні будемо говорити саме про те, як він відбувся і як він буде ще продовжуватися з гостями, які вже є у нашій студії. Це Людмила Малишева, координаторка соціальних проєктів, засновниця жіночої спільноти «Мальва», і Інна Івінська, народна майстерка, членкиня Національної спілки майстрів народної творчості України, засновниця майстерні усвідомленої творчості. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Отож, соціальний проєкт, і він вже започаткувався, так? Ви його, можна сказати так, відкрили, так, розробили, і тепер українські жінки можуть долучатися, приєднуватися. І що саме там було, я думаю, що ми від вас з перших вуст почуємо, так? З кого почнемо? Пані Людмила, розкажіть, будь ласка, нам про цей проєкт. Так, да, дякую. Ви знаєте, ми зараз живемо в стані війни, дуже нелегкий час. І ось мені така прийшла ідея, а спільнота навкруги жіноча. І бачиш всі складності, бачиш, наскільки важливо об'єднуватися в спілкуванні, підтримувати одна одну. І в мене виникло велике бажання, а з Інною ми товаришуємо досить давно, велике бажання в народній ляльці створити саме українську жінку. Можливо, навіть себе, поєднавши в ній силу роду по жіночій лінії, згадавши своїх предків, розуміючи свою місію зараз, дивлячись впевнено в майбутнє. Наша жінка зараз надзвичайно прекрасна, унікальна, а, до речі, феномен української жінки вивчається дотепер. Ви гляньте, які вони красиві, дивлячись на наших жінок, які вони сильні, незламні, як вони на своїх плечах тримають тил. І мені захотілося саме в ляльці зберегти цю енергію, яка зараз є в нас. Оце моя лялька. Я таки подумала, це ж портрети вже виходить, так? Пані Інно, а де ви тут є? Чи є ваша лялька схожа на вас? Де тут? Кожна цих. Лялька. А, кожна. Ну так, це ж коли кожна мастер лялька, створює, то да. Він частинку вкладає да. в неї, і лялька, чи так само художник. Портрети да. трошки схожі на художника. Да. Часто так і буває. Да. І ось така ідея. А далі було треба ж її реалізовувати. І де, і з ким. Ну, з ким ми переговорили? З Інною. Прийшла вона на проєкт «Мальва». Відчули тепло від неї, побачили жінки ляльок. Надихнулися неймовірно. На ту зустріч прийшла до нас Ірина Ковальова, відома дизайнерка в усьому світі, не лише в Україні, засновниця бренду «Синій льон». В неї салон-магазин. І там дійсно сучасна, колоритна українська атмосфера, тому що захотіли створити саме таку родинну атмосферу, де було би поєднання енергії жінок, таких, знаєте, життєлюбних, ствердних в цьому житті. Ну і отак Інна підтримала, Ірина на зустріч пішла, і от ми зібралися, це було неймовірне дійство, мені хочеться далі Інні передати слово, щоб вона відчуття своє. 20 жінок зібралось. Чому захотілося оце число 20, коли я почитала в нумерології, яке воно символічне, як йому от, покривають, допомагають навіть небесні ангели. Треба сказати всім, любі друзі, коли велике є бажання, все здійснюється. В той день сирени не вщухали. Мені телефонує Іра, говорить: Люда, можливо, ми перенесемо зустріч. Ти бачиш, що робиться. Я говорю: Іра, 20 жінок, і я з ними попереду. Вір, все буде добре. Вщухли сирени, вийшло сонце. Слухайте, ну це було неймовірно, не було сирени, було сонце. Яскраве жовте листя за вікнами і чудова атмосфера. І все вдалося. Все вдалося так. Хочеться, щоб сказала відчуття своє Інна. Тому що на фото і те, що пішло в мережі, люди просто вау, це така сила, навіть через ці от ляльки. Ну, я так люблю її. Інночка, я просто знаю, у вас дуже багато різних робіт, і лялька у вашому житті дуже давно. Ви така майстерка відома, і ляльок створюєте постійно. Ляльки у вас різних форм, образів, і є які завгодно. Зараз це лялька-мотанка, але вона все одно не зовсім така, як колись була, так? Вона більше авторська, можна так сказати. Да. З чим зараз
зараз вони, ці ляльки, пов'язані? От якщо цей проєкт був саме таким, то як ви додали сюди того, що хотілося? Ну, ми цей проєкт ще розширили. Чим? Перед тим, як зробити, створити ляльку, яка символізує жіночу силу, силу роду, ми зробили янголів для наших захисників, робили з настроєм, з молитвою. Всі жіночки вкладували своє побажання, свою сердечну, знаєте, любов і вдячність нашим хлопцям, дівчатам, які захищають. І ці янгелики пішли, до речі, да, і навіть заходили хлопці, коли ми створювали, і ми вже дарили цих янголів хлопцям-захисникам. Вони туди заходили в простір синього льна за вишиванками. А потім ми зробили янголів і настроїлись на лад через спогади. Через спогади про свій рід. І насамперед про силу. Про силу жіночого роду. Про ту силу, яка допомагає зараз жінкам вистояти, підтримати. І це таке дійство було, коли жінки згадували зі сльозами про своїх матусів, бабусів, про ту силу, яка їм допомагала вистояти в ті важкі часи. І про ту силу, яка розкривається зараз через тих жіночок, які робили цих ляльок. І ось перед тим, ви знаєте, серце відкрилось через спогади, через настрой. І та вся обстановка, атмосфера була спридатна до цього. Українські супровід з українськими піснями. А нас оточували... Всі жіночки співали українських пісень. І також, так? Да, і звучали, да. І співали, да, разом. І були в вишиванках. У нас були в вишиванках. Оточували нас вишиванки традиційні самого салону. Та невеличка перерва до того, як ми почали робити. Це наші українські страви були. І сальце, і калина. Ні-ні, трошки-трошки так, там, щоб ми доторкнулися, да, ну, до своїх традиційних. І це сприяло пробудження тої пам'яті. Не тільки лялька, ми вже через ляльку проявляли цей стан. І як гарно було, коли жінки, це ще об'єднання поколінь, і різні покоління були на самої зустрічі. І як ця енергія перетікала, да? Тобто були бабусі від 30 до, да, після 60 були, років. Да. Молоді дівчата. Да. Да. І сльози, і радість. І ви знаєте, обратний зв'язок, коли робимо ляльку, жіночки кажуть, а думки тільки на гарне. Сирени ми вже не чули. Їх і не було. І не було. Да, тоді і не було. І вийшли жіночки настільки натхненні. І, Люда, тобі жінка казала, не як передати коли, словами. Да, коли робили, і матуся згадувалась, і бабуся згадувалась, і складочки, як та, там говорить, мама казала, та, як там, де, от, скажете. Да. Говорить, я роблю, мені так щемливо в серці, і я чую голос, поправ ззаду складочки. А вона мені про це, мама говорила завжди раніше. До того ж, я тільки і не говорю. Я так акуратно робила свою лялечку, себе створювала фактично, і постійно її там поправляли, щоб той шовчик центральний був рівно-рівно по спиночці, посередині. Гляньте,
Він постійно десь трохи збоку. А мені мама говорила, ти така худенька. Ти така худенька, що тобі оце спідниця крутиться на тобі. Я дивлюся, я посміхаюся. Ну, це взагалі. Дуже гарні, настільки гарні ляльки. Ну, я таких ще ніколи не бачила, тому що це авторська. Авторська, тому що це в тематиці, я хочу сказати. І ще що ми зробили, з Іною домовилися, що кожна жінка вибирала набір для ляльки інтуїтивно. От я вибрала інтуїтивно. Я собі... Вона ваша, справді. Гляньте, да? Я була в цьому ж одязі, у неї спідниця, все підходить. І я хотіла передати стан душі. Бачите, от сіра блуза в неї, тобто вона стримана, але вона щаслива, сильна, але щаслива. А вона така, ну, трохи стримана. Але щаслива, от видно по ній. От є різні характери, незважаючи на те, що тут немає очей, ні носа, так, ні рота немає, але вона передає свої емоції, свої почуття, вона собою і своїм станом передає усе, що в неї там відбувається всередині. От ми зараз покажемо такий отой шовчик позаду, який на спідниці, збоку. Так, але він збоку, так, трошки збоку, він не псує, звичайно, її ніяк. Дуже гарна лялька вийшла. Бачимо, що і хусточка рівненько, ну це треба мати, мабуть, розуміння, як створюється лялька-мотанка, тому що основа повинна бути, на основу кріпиться все інше, і тут ми бачимо, що дерев'яні такі основи на ляльках, дуже гарні. Так, як крильця, хустка. І що я хочу ще сказати, що, знаєте, враховуючи те, що це енергія кожної пані роду закладена, в ній унікальна історія кожної пані. І фактично ми створили сімейну реліквію, яку можна передавати буде з покоління в покоління і тримаючи якою відчувати, в який час ми зараз жили. Натуральні тканини. Я ще хочу додати, що ось тут навіть є справжня вишивка. Ось така лялька. Ну, мені здається, що от вона така, знаєте, з добротою, і вона така ошатна. Ошатна вийшла. Можливо, вона господиня така. Ну, тому що всього багато. І червоний, і білий, і ось ну така лялька. Я люблю ще давати друге життя старовинним речам. Тобто рушники, які вже непригодні до вживання, і це продовження, і це з'єднання традиційного, давнього, з нинішнім сучасним. Справжні натуральні матеріали, вони дають таку теплоту, ніколи, мабуть, не можна робити ляльку з чогось такого штучного. Так? Тоді вона буде нежива. Зовсім інший буде варіант. Ось слово «жива». І коли жіночки зробили цих ляльок, кожна вибрала свій колір. У всіх були різні набори. Я підготовила набори, щоб не рились, а інтуїтивно через тканину, через колір, а в кольорі є енергія, та енергія, котра необхідна зараз жінки. Я хотіла зараз звернути увагу на цей головний убір цієї ляльки. Подивіться, настільки в неї гарно поєднана така косинка. Навіть я не знаю, чи десь колись так було в Україні, чи хтось зав'язував. Але мені здається, це просто ваш вже варіант, як може бути. Дуже гарно. І позаду такий бантик. Подивіться, яка прикраса гарна. І бантик. І тут навіть з тих шматочків тканини зроблена прикраса. Ось вони, бачите, шматочки, але як вони поєднані, і червоний з білим. І тут в простоті є і вишуканість, і є така енергія. Ми ще одну ляльку не побачили, зараз покажемо. Покажемо її, от вона в білому. Вона з такого білого полотна, це також натуральні тканини.
Ну, це, мабуть, чи наречена, так? Можна сказати, що вона наречена? Ну, така, як хто бачить. Так? Біла, така ніжна-ніжна. І ми пам'ятаємо, що українки також носили ось такі вишукані дуже з тонкого полотна, і сорочки в них були, так, і нижня білизна, от саме такою ніжною, білою, і ось така світло-сірого кольору в поєднанні з білим виглядає дуже гарно. Ну, ви знаєте, ще цей образ, я так сподіваюся, він ще буде в мене народжуватись ще одне. Я так думаю, у неї буде лялька. Це буде матуся. Так, вона, ну, але молода, все одно. Подивіться, да, молода така, матуся. Вона дуже така ніжна, тендітна, в неї так складені ручки. Ну, тобто вона не виглядає вже такою, вже з досвідом великим. І іноді образи, вони... Ну, можуть, розтягується так, по часу. Так, звичайно, звичайно. Дуже гарна лялька і чудовий проєкт. Я хотіла ще запитати вас з приводу продовження, з приводу того, як ви плануєте продовжувати, тому що це тільки початок, я так розумію. Можливо, ще будуть зустрічі, тому що от жінки такі натхненні пішли. Але через деякий час знову треба повторювати, тому що ну, живемо в неспокій. І якщо жінки будуть відчувати таку підтримку, то, звичайно, їхні справи будуть йти на краще. Дійсно так. І тут варто додати те, що концентрувалася велика енергія світла, доброти, любові, яка розповсюджується в простір через жінок і торкається кожного, допомагає жити. І долати оте все, з чим ми зараз живемо. Оце таке ще дуже саме важливе для кожної жінки. З приводу продовження, я думаю, що ми з Яною давно знаємо одна одну, ми розуміємо легко, в голові багато ідей. Хочеться сказати, що цей проєкт, «Українська жінка як символ об'єднання нації», він може проростати не лише у нас в місті, по всій Україні і за межами далі, об'єднуючи нас таким чином. І в колективах трудових це може бути. І образи різні, я сподіваюся, будуть, якщо на те буде воля, а вона з небес є. Раз стартував так проєкт. Ну, якщо да, все вдалося, так все у вас, так вдалося. Незважаючи на те, що були переклони да, до да, того. Да. Жіночки зробили, і вони з настроєм уходили продовження. Вони да. бажали продовження. А продовження, вони народжуються, ну, знаєте, за імпульсу. З бажання і імпульсу. А як це буде? Унікально, зараз, щоб відповідало результат змісту проєкту, який є. Ну, ми ж унікальні жінки, ми феноменальні, звичайно. Українки. Тому і такі, от бачите, любо дивитися, любо брати, любо милуватися, любо передавати. Так що буде ну, так, щось і, таке. І найголовніше, мабуть, це таке об'єднання жінок різних да, поколінь да, і да, те, що так. вони могли одна одній передати. Так. І з чим вони потім пішли додому, і як вони будуть передавати вже своїм найближчим друзям, людям, тим, які їх оточують, і, можливо, це теж буде передаватися і чоловікам, які захищають нашу країну. Це можна назвати жива, рукотворний талісман. Кожна жіночка зробила, і вона знає, що туди вона вкладувала. Я вам дуже дякую, так. що цей проєкт було започатковано, і дуже хочеться мати продовження, і, можливо, воно буде не лише в Україні, а в інших країнах світу. Я знаю, що, пані Людмила, якщо ви беретеся за проєкти, то ви їх дуже добре розвиваєте, і вони потім можуть набувати такого ширшого оформлення і ширшого значення. Звичайно, на турист так і буде. Людям, з любов'ю. Наостанок, будь ласка, побажання для українців і для українок, так, для тих жіночок, які зараз тримають увесь тил на своїх і плечах, і руках, і на всьому. Так? Будь ласка, пані Людмила, з вас почнемо. Да, я завжди говорю, сильно вірити. Вірити непохитно. Тримати в серці любов. Дарити світло доброту в цей світ. І воно повернеться. Ми здолаємо любу нечисть. Нехай вони думають, як їм далі жити. А ми будемо жити прекрасно. Супер просто. Отакі слова. Оце сильні жінки, будь ласка, пані Інно. Я бажаю творити, з любов'ю творити своє життя через тими способами, котрі нам дає наше життя дає. Я трошечки на українській.
Я за творчість в усьому. І творчість допомагає. Допомагає перемогти, допомагає залишити в серці оптимізм і віру в саме найкраще. Я вам дуже дякую. Саме такі сильні жінки можуть здолати будь-які перешкоди, будь-які неприємності. І якщо такі українки, то майбутнє за нами, звичайно ж. 100%. Дуже дякую вам. Дякуємо вам. Будемо чекати продовження, звичайно, вас іще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.